Обласної виборчої комісії разом з колишнім керівництвом обласної ради не зробили належним чином важливих кроків для ефективного належного проведення з першої сесії обласної ради 8-го скликання. Саме тому ми маємо самоорганізуватися і ми знайдемо спільне рішення, як нам вийти із того штучно створеного регламентного локдауну, який нас затягнуло попереднє керівництво обласної ради. Дякую, колеги. Так, рішення прийнято, тому слово надається Миколі Васильовичу. Свободи і законні інтереси громадян. Чесно і сумлінно виконувати повноваження депутата обласної ради.